Я з україномовної родини, якраз із родини цих хранителів мови, себто мову мені виправляли і ставили вдома, і моя рідна мова – це українська літературна. Це достатньо драматична історія була, знаєте, в 70-ті роки в Щербицькій Україні бути україномовним. Був період такої криптоукраїномовності, дуже характерної для так званих російськомовних, зрусифікованих насправді місць. Це коли ти вдома говориш українською, а за порогом, де починається зона публічності, там ти відразу ж автоматично переходиш на російську, тобто українська лишається, як халати тапочки, лишається вдома, як мова для себе, таємна. Був такий момент, мене маленьку, либонь 9-літню чи щось коло того, мене заатакувала, значить, очевидно, якась стара чекістка в черзі в магазині. І це була та ситуація, от єдиний раз, коли я там радісно в знайомому гастрономі просто під домом починаю дзявуліти свої «Добрий день, дайте, будь ласка». От і тут до мене розвертається, я просто так, як в контровому світлі запам'ятала, от якесь бабисько, вона, може, не старша була, ніж я зараз, але ну, просто така, знаєте, чорна відьма якась з криком: «Ах, ти ж сучониш бандеровський, не добілі вас, не дострілілі вас». Не стільки травмувала мене навіть, не стільки ця баба, зрештою, є лихі відьми, так? От з казок ти знаєш, що є лихі відьми. А це була черга і дорослі, і продавчині. От я пам'ятаю цю знічену посмішку, засоромлену посмішку продавчині, знайомої продавчині. І абсолютне мовчання ягнят довкола. Мовчання дорослих, які відводять очі, паралізовані страхом. Бо як тільки звучить «Ах, ти ж бандеровська і отродє», так треба відразу швиденько забиратися, бо якщо ти спробуєш заступитись за дитину і сказати: «Ах, ти ж сука стара, що ти до дитини причепилася», то тебе теж можуть запідозрити в українському буржуазному націоналізмі. Коли мені зараз кажуть, що молодші кажуть, що в нас і в 90-ті таке було, мовляв, там чи в Харкові, чи в Донецьку, от я з виглядом, значить, бабусі на призьбі кажу: «Ні-ні, любі діти, у вас було все ж таки не так». Бо страху потрапити на нотес до КГБ і отримати громадянську смерть за те, що заступишся за дитину, атаковану безумною, як сьогодні кажуть, ватницею, тоді говорили, чекісткою. От страху, ось цього от мовчання, ось цього паралічу, даруйте, після 91-го року в незалежній Україні вже не було. Оці інерційно російськомовні, котрі російськомовні в другому, в третьому поколінні, котрі народилися вже з російською мовою в російськомовній родині, так. Але це тому, що русифікація відбулася задовго до народження їхнього і, можливо, їхніх батьків. Це люди, яким треба пропрацювати трансгенераційну травму. Я пам'ятаю, що її була помаранчевого кольору. І я не думаю, що це тому, що якось там вона в букварі була, що могло бути в букварі, їжак міг бути. Але от моє «ї», це саме з двома крапочками, от воно ось це активно сонячно, сонце, помаранча, гаряча частина спектра, воно гаряче, це «ї», воно має в собі ось цей якийсь такий добрий вогонь. Перша блискавична відрухова асоціація – мої люди. Але ці мої люди, розумієте, воно десь в тому форматі, який був описаний Шевченком. Сюди входять і мертві, і живі, і ненарожденні, в Україні, і не в Україні.